Привіт, друзі-скейтери! Сьогодні будемо розглядати з вами основні положення техніки, основну техніку, базові елементи техніки сап-скейтингу. Для чого? Для того, щоб, по-перше, не було у вас травм. Щоб ви не падали, не забивалися і потім не виникало у вас бажання викинути себе кудись подалі. Не треба цього робити. Треба просто якісно вивчити основні базові можливості і основні базові вправи. Тоді ви зможете безпечно приступити к заняттям саме сап-скейтингом. Отже, зробимо спочатку на місці, а потім ви подивитесь, що це все можна дуже зручно робити також і у русі. Отже, поїхали. Отже, спочатку ми повинні з'ясувати, як перейти з положення стоячи в положення планки, в яких виконується більшість вправ сап-скейтингу. Отже, беремо сабу, встановлюємо руки строго посередині. Потім ми з вами будемо входити в положення планки. Є кілька варіантів. Саме простий. Перший варіант. Устанавливаю, зігнув ноги, устанавливаю саби, відвожу одну ногу, потім іншу ногу. Я є в положенні. Як вийти з цього положення? Зворотнім шляхом. Раз, два, ми піднялися. Отже, вправа перша. Присіли, відставили, відставили. Повернулися. Далі більш складний варіант. Більш складний варіант – це одночасне входження в положення планки. Отже, став і обидві ноги разом назад. Повернувся, став. Ще раз. Оп. Повернувся, став. Добре. А зараз я покажу, як воно буде на практиці. Як воно буде в русі. Окей. Отже, перший вхід в рух. Рухаємось. Хоп. Ще разок. Оп. Це був перший варіант. Він самий простий. Чому? Тому що є контроль положення кожного тіла, кожного звена вашого тіла, постійний контроль. Це найпростіше. Зараз більш складний для тих, хто вже може кататися і відчуває більше своє тіло і рівновагу. Поїхали. Варіант другий. Розгін. Отже, вам обирати, яким чином ви опиняєтесь в планці. Особливо важливо, що руки мають стояти строго, вертикально, з опорою. Ніяких вперед, назад, в сторону. Строго перпендикулярно опорі. Отже, коли ми з вами вивчили два базових способи, як входити і виходити з планки, ми можемо в цьому положенні планки вже виконувати якісь елементи. Самі прості елементи, які можуть бути використані в розминці, або можуть використані окремо як якісь певні елементи, можливо танцю, можливо якоїсь фітнес-програми і так далі. Отже, я говорю про випади, про згинання ніг поперемінне, про випади або в сторони, або вперед. Як це виглядає на місці? На місці я ставлю ногу і буду їхати або в цьому положенні. Або в цьому положенні, або в цьому положенні. В цьому положенні, або в цьому положенні. При цьому, якщо це буде рух, то це може бути виконання одночасної вправи. Як це виглядає у житті? Отже, це була розмова про рухи ногами. Самі прості базові рухи ногами. Тепер я вам покажу, як працювати руками. Тобто руки можуть просто створювати опору, як я вже казав, строго перпендикулярно до основи, до опори можуть бути. А можуть виконувати
різні саме рухи. Ну, наприклад, подивіться, руками можна робити різні рухи поперемінно, одночасно і так далі. Є окремий розділ SUP скейтинг на місці, де є вправи на розтягування і силові вправи. А зараз я вам покажу, які можуть бути вправи у русі, якщо самі прості вправи ми будемо виконувати. Отже, поїхали. І багато-багато інших вправ можна робити за допомогою рук і сабів. Тепер, що стосується входу в поворот. Це дуже важливо. І тут треба вже мати базові навички крос-степу. Базові навички повороту на ковзанах. Якщо ви маєте ці навички, в праву сторону, в ліву сторону, неважливо, ви можете приступати до навчання повороту на сабах. Є два способи входження в поворот. З зовнішньої ноги і з внутрішньої ноги. При цьому неважливо, який це поворот. Дивіться, коли ми їдемо, ми будемо робити поворот. Я буду робити поворот або з зовнішньої ноги, оп, або я буду робити поворот з внутрішньої ноги. Оп. Ще раз поворот з зовнішньої ноги. Недалеко. Тобто, як ви бачите, я можу входити в поворот якісно, як з зовнішньої, так і з внутрішньої ноги. Як вліво, так і вправо. Це дуже буде допомагати вам, коли ви будете займатися не просто крос-фітом катанням, а будете займатися, ну, наприклад, фрірайдом або фітнес-катанням у парку. Як це виглядає в житті? Поїхали!